Жнива продовжуються, потрібно збирати цю інформацію, допомагати аграріям по можливості. Але, на жаль, сьогодні допомагаємо Держпрому привести якийсь можливий лад. Для мене сьогоднішній ранок – це про те, що треба з цим було переспати, для того, щоб прийти сьогодні і в цей прекрасний, жовтневий, осінній ранок побачити, скільки людей зараз тут працюють. Що замість того, щоб виставляти пости в Фейсбуці, кричати якісь такі гучні промови, щось таке робити, вони зранку тут розбирають завали, прибирають шматки, закривають вікна. Це велика робота. Її треба робити, по-перше, без гарячкуватості, без зайвих емоцій, з відчуттям власної гідності. Гідності себе і гідності цього будинку Держпрому.